Кривава рука Кремля, що відриває Крим від України, і чобіт з двоголовим орлом, який намагається його розтоптати. Саме такою побачили окупацію Криму у 2014-му українські художники. І саме ці картини лягли в основу плакатів від громадського руху «Liberate Crimea». Їх підготували спеціально до 5-ї річниці захоплення українського Криму російськими окупантами. Наша Мілена Амеді побачила їх першою. Ось чобіт з двоголовим орлом, гербом Росії, розтоптав останню літеру у слові «Краймія». Тепер це вже просто «крайм», що з англійської перекладається як «злочин». А це кривава рука Кремля. Вона тягнеться до півострова і намагається відірвати його від України. Ідеї цих та ще десятка подібних плакатів розробили ще влітку учасники міжнародного громадського руху за деокупацію Криму «Liberate Crimea». Тоді до руху долучилися активісти з Туреччини, Естонії та окупованого Криму. Среди них были и студенты, среди них были уже люди, которые уже состоялись в жизни, но они не безразличны, и они проявляют свою солидарность и являются частью команды, частью международного движения. И поэтому мы распределяли, это были и представители из Турции приезжали, из Европы участники были, из европейских стран и из Украины. Ідеї активістів втілив в життя український художник Андрій Єрмоленко. Розповідає, їх усіх об'єднала ідея повернути вкрадений Росією Крим. Головнішим було те, щоб залучити людей до цього процесу. Довести людям, які підключились до ініціативи Liberate Crimea, що вони можуть при бажанні створювати класні плакати і бути долученим до цієї боротьби повернення Криму в Україну і повернення домівки кримським татарам. Найголовніше не примусити, а бути каталізатором до того, щоб людина включилася в боротьбу. Плакати від Liberate Crimea представлять на загал менше як за місяць. Їх показуватимуть на усіх акціях, присвячених 26 лютому, 5-й річниці окупації Криму. І з'являться вони не лише на папері, але й на футболках. Адже нагадувати міжнародному суспільству про незаконні дії країни-агресорки треба за будь-якої можливості. Однозначно мы будем делать подобные сувенирные вещи, предметы и, соответственно, конечно же, предлагать, скажем, людям достаточно известным, активным, популярным, чтобы они подобные футболки могли одеть и чтобы за ними могли повторить другие. Liberate Crimea не спиняється у своїй боротьбі за звільнення Криму. Величезний кримсько-татарський прапор із жовтня минулого року встиг об'їхати півсвіту. Його розгортали в Австралії, Великій Британії, Ірландії та Сполучених Штатах Америки. Від учора знаменний з золотою тамгою на блакитному гостює в Португалії. Свою подорож світом він завершить в українській столиці 26 червня, коли увесь світ відзначатиме День кримсько-татарського прапору. Мілена Амеді, Нікіта Проскурін, Zaman, АТР.